Про блокування роботи щодо звільнення наших громадян з Сирії повідомив голова Меджлісу Рефат Чубаров. Йдеться про майже сотню біженок-громадянок України, які утримуються в міжнародному таборі Ель-Холь. Вони поїхали в охоплену війною країну до своїх чоловіків, а тепер опинилися в скрутних умовах. В Меджлісі весь час тримають контакт з біженками-громадянками України, а список з 72 людей, серед яких 43 неповнолітні дитини, перевіряли в Міністерстві закордонних справ та в СБУ ще на початку 2019 року. Але у 2020-му будь-яка робота щодо звільнення українських громадян припинилася, обурюється Рефат Чубаров. За його даними, це сталося через демарш Офісу президента. На нагадування про проблему з боку Меджлісу стали відповідати все рідше, а навесні й поготів заблокували процес. Не можна ніколи бросати своїх дітей. Неважливо, чи вони твої особисті, чи вони є інших громадян. Держава не має права бросати своїх громадян. Мені здається, що для подальших кроків немає політичного рішення. Я просто не розумію відношення Офісу президента України. Офісу пропонувалося весь можливий алгоритм вирішень, рішення питання щодо евакуації цих людей. Офіс набрав в рот води. Офіс президента сьогодні відповів, але замість пропозиції діалогу звинуватили Меджліс в політизації процесу, бо, мовляв, вся інформація секретна і не підлягає поширенню. Ба більше, натякнули, що повернення наших громадян не клопіт Меджлісу, а краще працювати над створенням міжнародної платформи деокупації Криму. Закликаємо представників Меджлісу не політизувати роботу української розвідки, спеціальних служб і дипломатів. З іншого боку, все ж таки очікуємо від Меджлісу конкретної роботи у тих питаннях, які входять безпосередньо до його компетенції. Зокрема, це стосується і запропонованого президентом Володимиром Зеленським створення міжнародної платформи для обговорення питання деокупації Криму. Моралізаторством радянського штибу, схожим на повідомлення ТАРС 80-х років, назвав таку відповідь Рефат Чубаров. А голова Кримського інституту стратегічних досліджень Арсен Жумаділов зауважив, що визначати компетенції представницького органу кримських татар точно не справа президента. Взаємодія органів державної влади України з представницькими органами кримсько-татарського народу може визначатись виключно через діалог. Її межі, форми та підстави встановлюються нормативними актами відповідного рівня регулювання. До речі, деякі проекти законів з цього приводу були давно розроблені та чекають уваги з боку можновладців. Офіс президента підіграє окупантам, вважає заступник голови Меджлісу Ахтем Чийгоз. Це видно навіть зі стилістики, в якій написана заява. Мало того, що в тексті вживається тільки скорочена назва представницького органу, та й сам кримсько-татарський народ називають населенням або громадою. Кримські татари, Меджліс кримсько-татарського народу, були і є головними ворогами окупанта Росії, за що сиділи в тюрмах і далі нас продовжують тероризувати за нашу активну проукраїнську боротьбу. Ця заява просто тхне російським окупаційним чоботом, писав її куратор з Кремля. Треба було відповісти гідно статусу президента, а не займатися словоблудством. Правозахисники на всіх майданчиках борються проти вживання таких термінів, підкреслив член Меджлісу Ескандер Барієв, бо це нівелює суб'єктність корінного народу. Когда заявление есть официальное офиса президента Украины, это, конечно, удивляет. Я надеюсь, что это была ошибка со стороны офиса президента. И я надеюсь, что в ближайшее время будет исправлено, и причем официально. Но если не будет поправок, то тогда только мы можем рассматривать этот вопрос как целенаправленная политика, скажем, которая соответствует стратегии оккупационной власти в Крыму.
Проблеми з комунікацією Меджлісу та Офісу президента назріли давно. Востаннє глава держави зустрічався з лідером кримсько-татарського народу Мустафою Джемілєвим та керівництвом Меджлісу ще в травні, а запланована нова зустріч досі відкладається. У невизначеному стані перебувають підготовлені закони про зміни до Конституції щодо кримсько-татарської національно-територіальної автономії та статусу кримсько-татарського народу як корінного.